Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО серйозно загострилась. Російсько-окупаційні угруповання майже вдвічі збільшили кількість обстрілів наших позицій, все частіше використовуючи при цьому важке озброєння. Найбільш гаряче ввечері і вночі було на Донецькому напрямку. Фактично з 17-ї години і до опівночі бандформування безперервно обстрілювали наші опорні пункти в Авдіївській промзоні. Ворог активно застосовував гранатомети і великокаліберні кулемети, а близько 18-ї години спочатку бив з мінометів різних калібрів, а згодом випустив 16 снарядів з переносної реактивної пускової установки «Град Партизан». Крім того, ввечері злочинці двічі застосовували міномети на підступах до Опитного, де отримав поранення один наш боєць. Також бойовики зі 122-мм артилерії били по українських позиціях неподалік Кам'янки та Пісків. На Приморському напрямку під ворожим вогнем з гранатометів і стрілецької зброї опинилися наші укріплення в районі Водяного, Красногорівки, Павлополя, Мар'янки і Талаківки. Крім того, демонструючи підступність і цинічність, бойовики вчергове обстрілювали зі стрілецької зброї будинки мирних мешканців Мар'янки. Наприкінці доби на Луганському напрямку активність ворога була мінімальна. Проте і тут бандити з гранатометів відкривали вогонь по наших позиціях неподалік Кримського та Новоолександрівки. Також варто додати, що цієї ночі, аби уникнути чергової ескалації конфлікту, командування АТО запропонувало противнику посилений режим перемир'я. Спочатку представники незаконних збройних формувань погодилися на дотримання режиму тиші, а вже за декілька годин самі ж його і порушили, суттєво збільшивши вогневу активність. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 47 разів порушили перемир'я. На більшість обстрілів наших позицій українські бійці відкривали щільний вогонь на ураження противника. У результаті цих протистоянь двоє українських захисників отримали поранення, ще троє – бойові травми. Втрати ворога уточнюються.